Друзі, всім привіт! З вами канал Maros Life. Під останнім нашим відео з інформацією про те, що Чехія перестає продовжувати робочі карти українцям, дуже багато поділилися ви своїми думками. Дуже багато було різних думок і ображень було дуже багато. І сказано було, що ми вже ухилянтами стали. І хтось з розумінням всю цю інформацію сприйняв, хтось не дуже, але все рівно всім дякую за всі коментарі, хто писав, хто поділився, пропозиції різні пропонував і так далі. Я хочу сьогодні відповісти на деякі, можна так сказати, коментарі, досить глибоко роз'яснити деякі моменти, деякі ситуації, ну і можна так сказати, відповісти на ці коментарі. Тож це відео сьогодні буде присвячено саме цьому. Перше, що хочу роз'яснити, все-таки це про інформацію, яка з'явилася на сайті Міністерства внутрішніх справ. Ось вона в мене переді мною, і в принципі цю інформацію я вам давав також під тим відео, було посилання, також була вставка. Тож, друзі, тут чорним по білому сказано. І це, в принципі, не ніякий не новий закон. Тому що писали багато людей в коментарях, що це якийсь новий закон. Буде діяти, він зміниться і так далі. Це не закон. Чому? Тому що ще в 2017 році, коли почала діяти робоча карта, а в 2019 році все це мінялося на програму «Кваліфікований робітник» з програми «Режим Україна», там було сказано ще тоді, що підставою перебувати в Чехії і отримати робочу карту є те, що у вас є дійсний закордонний паспорт. Все. Розумієте? І тому ну, дуже багато, я так розумію, не зрозуміло взагалі, що буде відбуватися. І Міністерство внутрішніх справ просто попередило, просто дало інформацію про те, що люди без дійсного закордонного паспорта продовжити собі робочу карту або вид на перебування, тобто візу, ВНЖ, можна так мовити, не зможуть в Чехії. Чому? Тому що, читаю, Міністерство закордонних справ України повідомило про відновлення консульського обслуговування громадян України, які проживають за кордоном. Всі ви знаєте, була паніка, коли ДП-документ закрив всі свої двері, можна так сказати, для того, щоб приймати громадян України для виготовлення нового або продовження закордонного паспорту. Була ця паніка, були великі черги, було багато чоловіків, оформлювалося, тому що оголошувалася мобілізація і так далі. Тому зараз зробили відновлення і Міністерство оборони України видало інструкцію до мобільного додатку «Резерв Плюс», яка стосується осіб, призначених на строкову військову службу віком від 18 до 60 років. Якщо термін дії вашого проїзного документа закінчується, то треба звернутися до посольства України в Чехії. Цим самим Міністерство внутрішніх справ Чехії дало інформацію, що відповідно до закону про перебування іноземців ви повинні проживати на території Чеської Республіки з дійсним проїзним документом, тобто закордонним паспортом. Я це все знав, і тут якби ніякої паніки немає взагалі, тому що це стандартна, звичайна інформація, яка була ще давним-давно. Тому не треба розказувати, що це якийсь новий закон, і цим самим Чехія допомагає Україні повернути чоловіків. Ні, це не так. Ще рік назад, коли я також продовжував собі робочу карту, і своїй дитині продовжували вид на перебування, бо в нас закінчувались паспорти, то ми їхали і робили ці паспорти, розумієте? Ми їхали в Прагу, оформляли в ДП документи, стояли в чергах, все це я розказував, знімав на нашому каналі, ділився цією інформацією. Все є. Тому ми зробили собі також нові паспорти, і своїй дитині також зробили ці паспорти. Йшли на Міністерство внутрішніх справ, в ОАМПи, продовжували собі документи, продовжували робочі карти, вид на перебування, і там в мене була ситуація, точніше не в мене, а я чув, як паралельно з нами приймали біженців. І чому я задався цим питанням в попередньому відео, чому для
біженців з України інші умови, так і написано на сайті, це ж не то, що я там видумав щось. А для нас, тих українців, які тут проживають уже декілька років, інші умови. Розумієте? Чому? Я задався цим питанням. Я ні в якому разі нікого не розділяв ніколи. Біженці, не біженці, всі однакові. Тому що у всіх українські паспорти. Так от ситуація в Амбі була наступна. Людині, яка хотіла собі отримати візу біженця, візу тимчасового захисту, вона там була без паспорту. На той момент уже в посольствах України в Чехії і ДП-документ в Празі вже працювали. І в міністерстві цій людині сказали, якщо у вас немає паспорта, ідіть, будь ласка, і оформлюйте паспорт. Тобто людину запустили, вона в'їхала, їй давали перепустку. Саме перший раз, як тоді, як тільки почалася війна, почалося вторгнення в Україну в 22-му році, то всім давали печатки. Просто печаті ставили кому в паспорт, кому давали на листочках таких, розпечатували, давали печатки, щоб вони заїжджали. Але з умовою тією, що вони в подальшому зроблять через посольство, через консульство собі паспорти. Розумієте? І тому я задався питанням, чому нас якби розрізнили тим людям, яким приїхали після 22-го року, не треба нічого якби оновлювати, мається на увазі документи, а тим, хто тут вже перебуває довше, то їм треба. Ось в чому було питання. Для мене це особисто не зрозуміло. Тим паче, враховуючи те, що в 25-му році, якщо все буде добре, прийметься в Чехії Lex Ukraine 7, про який я також розповідав, то багато українців зможуть перейти на вид на перебування з візи тимчасового захисту. Але там також умова, потрібен діючий закордонний паспорт. Розумієте? Тому це от для мене трошки незрозуміло, що вони мають на увазі, які особливі умови. Звичайно, там є інформація, що це буде все оновлюватися, і ми її дістанемо трошки пізніше. Але конкретно на даний момент цієї інформації немає. Тому і виникає питання, в чому різниця між цими видами перебування в Чехії. Тобто ті, хто мають ВНЖ, ПМЖ, які проживають тут вже там 4, 5, 10 років і так далі, і між тими людьми, які приїхали в 22-му році, мають візу тимчасового захисту або візу з терпені. Як це все буде відбуватися для них. Наступний момент, про який хочеться поговорити, це ухилянти ми чи не ухилянти. Я зараз буду казати за себе, ну, але і буде це стосуватися тих людей, які тут проживають також досить довго. Я себе ухилянтом не вважаю. Чому? Тому що я виїхав офіційно. Я виїхав ще в 2019 році, про це вже розказував мільйон разів, і в прямих ефірах, і в відео. Я виїхав легально. Пройшов усі кола пекла. Платив гроші за візові збори, за консульські збори, все офіційно, як повинно було бути, за все заплатив. Мене випустили легально, відмітки в паспортах у мене були, вже паспорт помінявся, але неважливо. Тому я не тікав з України. І чому я виїжджав з України? Ну, я думаю, вже всім зрозуміло, чого всі виїжджали. Хтось вважає, що ми досі заробітчани. Для мене особисто заробітчани – це ті люди, які приїхали, заробили якісь кошти за якийсь період, наприклад, там 3 або 6 місяців, і поїхали обратно. Тобто живуть на дві країни. Я на дві країни не живу. Чому? Тому що я приїхав з дружиною відразу. Ми влаштувалися, ми знали, куди ми їхали, ми знали, чого ми сюди їхали. Да, спочатку була мрія заробити гроші на квартиру в Україні. Ну потім ця мрія розлетілася. Чому? Тому що ми побачили, що тут набагато життя цікавіше, краще для нас, і тому ми забрали відразу дитину. Ми зробили воз'єднання родин, також офіційно все це провели, тобто ніхто не тікав, ніхто нелегально не виїжджав полями, річками, ніхто не тікав. Все зроблено офіційно. Ми мігранти, ми не ухилянти. Ухилянти для мене це ті люди, які тікають.
кого там знайдуть в тисі, кого знайдуть в горах, когось в лісах і так далі. Ми цього не робили. Це окрема історія. Я допомагаю своїм хлопцям, своїм людям, які до мене звертаються. Я не допомагаю владі. Я допомагаю конкретним хлопцям, конкретним людям. Це мої знайомі, це мої друзі. Поки триває війна, поки хлопці будуть просити про допомогу, допомога буде. Тому ми і організовуємо ці збори, тому ми і допомагаємо. Тому я залучаю вас, щоб ви також допомагали. Тому що це перевірені люди, це не влада. Що буде далі, друзі? Ну, давайте все-таки відштовхуватися від нинішніх реалій. Тим людям, у яких є діючі документи, діючі паспорти на 2, 3, 4 роки і так далі, в когось на 8, на 9, вам переживати нічого. Конкретно зараз кажу за продовження документів. Я не знаю, що видумає там наша влада українська, я не знаю, що видумає чеська влада, я не знаю, що буде взагалі в майбутньому, як це все буде відбуватись, чи можливо ще щось нове видумають. На даний момент ситуація така. Хтось каже їхати в інші країни, в Африку, в Азію, в Америку. Якщо для вас це вихід з ситуації і ви вважаєте це за потрібним, що там вас не знайдуть, там буде спокійніше, чи там буде паспорт продовжений або ще щось таке подібне, будь ласка, робіть цей вибір. Я особисто нічого робити не збираюся, я залишаюся тут, в Чехії, нікуди тікати, я в інші країни не збираюся, тому що кожна нова країна для мене – це початок самого нуля. Нова мова, нова культура, нова робота, нові люди і так далі. Ще були такі коментарі, що можна згуртуватися та написати там, наприклад, листа в якійсь владі або ще щось. Ну, чесно, я поки що не бачу в цьому сенсу, тому що нічого не відбулося. Не відбулося з того приводу, що ніяких порушень законів немає, тому що немає ніякого закону зі сторони Чехії. І написати зараз якусь петицію або збір до чеської влади, сказати, що ми ось такі-такі там, нам не видають паспорти і так далі, тому що ми не хочемо йти воювати чи оновлювати свої дані і так далі. Ну, це не варіант. Тому чеська влада тут, в принципі, ні при чому. Можливо, я не прав. Це моя особиста думка. Тому, якщо у кого є що доповнити або поділитися якоюсь інформацією, будь ласка, в коментарях можете писати. У мене на сьогодні все. Всім дякую за увагу. Побачимося в наступних випусках. Всім пока.